Привіт! З вами Володимир Савчук та «Твій час дізнатися». І я – Катерина Кашпуровська. Коротенько розглянемо головні новини. Отже, почнемо. Стій! Ти ні про що не забув? А, так. Ми приготували для вас маленький сюрприз до Дня Незалежності. О, а можна я? Так, давай. До Дня Незалежності України ми розігруємо сумку від «Медок». Адже звітність за півріччя вже позаду. І погода так і шепче. 3 дні вихідних, тому це твій час подорожувати. Більш детальна інформація щодо розіграшу дивіться під відео в описі. Отже, головні новини. Втратили коро, платіть штраф. Знову оновлено план-графік перевірок ДФС. Як сплачувати ПДФО та куди подавати форму 1ДФ відокремленим підрозділам? Ну що, розглянемо детальніше? Втратили коро, заплатіть штраф. ЮР та ФІС особи, які в своїй діяльності використовують касові апарати, повинні мати книгу обліку розрахункових операцій. Вона має бути обов'язково зареєстрована. Крім того, слід забезпечити її збереження не лише тільки при використанні, але й після її закінчення протягом 3 років. У разі втрати коро накладається штраф у розмірі 510 гривень, а за повторне порушення протягом року – 1020 гривень. Додатково за незбереження коро може бути застосований штраф у 5-кратному розмірі неоприбуткованої суми, як за неоприбуткування готівки в касі. Тож будьте пильними! Тільки ознайомились з оновленим планом графіком планових перевірок, як ДФС знову його оновило. Що, знову новий? Так. І зміни знову ж таки стосуються платників податків, юридичних осіб, фінансових установ, постійних представництв та представництв нерезидентів. Для сплати ПДФО за відокремлені підрозділи є 2 варіанти. Якщо відокремлений підрозділ уповноважений нараховувати, утримувати та сплачувати ПДФО до бюджету, він це робить самостійно, за своїм місцезнаходженням. Другий варіант. Але коли такого повноваження відокремлений підрозділ не має, тоді функції податкового агента виконує юридична особа, тобто головне підприємство. Податок перераховується головним підприємством за місцезнаходженням підрозділу. При цьому витяг форми 1ДФ за відокремлений підрозділ подається за місцем знаходженням головного підприємства. Плюс копія витягу форми 1ДФ надсилається до органу ДФС за місцезнаходженням відокремленого підрозділу. Будьте пильними, адже 30 серпня – останній день сплати за липень не тільки податку на доходи фізичних осіб, а й військового збору, податку на додану вартість, акцизного податку та рентної плати. Якщо у вас є запитання, чекаємо на ваші коментарі. Також надсилайте нам ваші листи на електронну пошту. За більш детальною щоденною інформацією ви можете слідкувати в програмі «Медок», розділ «Інформи», на офіційному сайті «Медок» і відтепер у веб-сервісі «Сота» також є блог бухгалтера. Щоб не пропускати цікаві новини, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки під відео та натискайте на дзвіночок. Гарних вам свят! Всього найкращого!